Там у лісі між соснами, незамітний нікому, продирався і тихенько партизанський відділ наш. Попереду йдуть підводи, а на нім червоний хрест, а з-під води чути голос. Скоро буде вже кінець. Один каже, на підводі санітарка, їй на серці тяженько, її мужа розстріляли, серце кров'ю залягло. Один каже, я хотів би написати до рідні, другий каже, напишіть до дівчини мій лист. Вона пише, він диктує, як ще маєш, дорога, я на фронті легко ранений, скоро вдома буду я. Одна рана невелика, до коліна без ноги, друга рана незамітна, у плеча нема руки. І скінчивши він писати, він тихесеньку зітхав, і зложивши на грудь руку, життя Богові віддав.